Поезія Мінціяй та Сліма. Кемелі ніджані посіджа в даний шат, Ільх сібіїт, майхалуніш біквіті ад. Тавшиніль місосія, аліш, марнише лішен сіпи слім та сліма, та сеу іронія. Лаліш, варапні бліка, утфайтні витодмух, виджайтні уальшейн, ні прова, ні хурух. Имбастат лапту лильмулей, ебатлик дакле штат, матан шазейту анце, рфисту бларуганце регаль лихат. Ашейн ма прицайтен твара, метеот айт мадин эльмар, у ат макелле калькурач, талиталим хаб балач. Имбаста. Тавшину ликбар диспячир, сасситтен сенаох раинуинт, ниджуне син. Меддины динья тахтессе маик хальмир. Увдивлем хабба бис, сатфаккар феуджем эльбаха. Литком плетенни исмек блехнев навсилей. Лисейн стама лелькульмин фешат якун аддей. Уидни, фисме уиты. Фейн вичельхнина сататлобнин халлик тамма. Феслин там хапти, йинуинт, шивит сабих фуль амар.